Дякую, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати. Представляю вашій увазі проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання печаток юридичними особами, фізичними особами-підприємцями номер 4194 народних депутатів Голуб та Сотник. Шановні колеги, я нагадаю трохи історію. Ще в 2011 році Міністерство внутрішніх справ України скасувало необхідність отримання дозволу на виготовлення печаток. В 2014 році Верховна Рада визнала добровільність використання печаток в господарському обігу. Але досі в українському законодавстві міститься низка таких залишкових норм, які, по суті, створюють штучні колізії в цій сфері. Тому цей законопроект спрямований на те, щоб остаточно врегулювати це питання, зняти ті правові ризики, які несе нинішня невизначеність законодавства. І він стверджує напряму, що наявність або відсутність відбитка печатки суб'єкта господарювання на документі не створює юридичних наслідків. Таким чином ми ставимо крапку в цьому питанні, виключаємо остаточно вимоги про обов'язкове використання печаток, оскільки такої норми немає в переважній більшості цивілізованих країн. Виключаємо можливість визнання документу недійсним у зв'язку з відсутністю відбитка печатки, а окрім того запроваджуємо адміністративну відповідальність за вимагання державним органам або органам місцевого самоврядування наявності відбитку печатки на офіційному документі, оскільки цей законопроект їх скасовує. Шановні колеги, Комітет з питань промислової політики та підприємництва розглянув цей законопроект та пропонує прийняти його у другому читанні та в цілому як закон в редакції комітету з необхідними техніко-юридичними правками. Прошу підтримати. Дякую. Прошу